Денис Монастирський провів зустріч з керівним та особовим складом рятувальників, під час якої підвели підсумки діяльності за рік. Одним із важливих питань було формування потреб для роботи рятувальників на наступний рік та забезпечення добровільних пожежних команд. Особливу увагу очільник МВС приділив формуванню технічних кейсів у галузі розмінування. Йшлося про робототехніку і спеціалізовані автомобілі. Також було відзначено ефективну допомогу закордонних партнерів та закупівель електрогенераторів, спеціальних і навіть унікальних приладів. Сьогодні ми побачили рідкісні приклади роботів, які можуть на відстані до 50 метрів тушити об'єкти критичної інфраструктури, трансформатори, нафтобази.